Як стріляти з цього 84-мм гранатомета Карл Густав? Він універсальний, простий, тому дуже просто стріляється. В розрахунку знаходиться дві людини. Один заряджаючий, другий стріляючий. Тому підвищується скорострільність. Стріляючий тримає на собі заряджаючий. Стріляючий взводить курок. Заряджаючий відкриває. Це тильнозарядний гранатомет. Дістається граната. Ось вона, 551. Заряджається. Закрилася. Зняття з запобіжника, прицілювання, постріл. Все. Заряджаючий знову відкриває. Дістає і заряджає нову гранату. Все. Універсальність допомагає Збройним силам знищувати ворога. Слава Україні!